На теоретичну частину іспиту, на водійські права, як і раніше, 20 хвилин. За цей час треба відповісти на 20 питань серед тих, хто вперше перевіряє свої знання та навички за новими правилами. І я на пільгуй. Знаки, це було дуже важливо, вивчити, що, де, як. Для мене завжди не перестаю щось нове, на самом деле, знаєш, скільки би ти не вчив. Від цього тижня екзамени на водійські права майбутні кермувальники складають під пильним наглядом електронного ока. Камерами оснащений кожний кабінет, де здають теоретичні тести, а відеореєстратор фіксує всі моменти практичного іспиту. Раніше від відеофіксації учасники могли відмовитися, тепер ні. 17 липня це обов'язково. Перший по 12 комп'ютер. И если мы нажимаем камеру номер один, начать запись, идет, начинается запись. Данная запись может быть истребована человеком в любой момент. Перед початком тестування про відеофіксацію повідомляють. Завдяки цьому нововведенню, кажуть фахівці, учасники іспиту без проблем можуть оскаржити його результати. Відео зберігається протягом 3 місяців, потім автоматично знищується. Бувають такі громадяни, що по 10 разів не здають, по 11 разів не здають. А фото-відеофіксація – це якби підтвердження тому, що робітники ТСЦ відносяться не привзято до них, як вони кажуть, а вони все ще можуть на фото-відеофіксації убедитися в тому, що вони дійсно не склали іспит. Микола Алексєєнко успішно склав теоретичну частину і вирушив до наступного етапу практичного. 10 хвилин випробування водійських навичок на спеціальному майданчику, 20 – на міській дорозі. Замість комісії екзаменаторів тепер лише один фахівець сервісного центру. Є й інші нововведення. В разі прийняття 2 і більше категорій одночасно, іспити приймаються за екзаменаційними білетами вищої категорії. Тобто, наприклад, якщо особа проходила навчання на право керування транспортними засобами категорії, ну, наприклад, Б і С, вона буде складати теоретичний іспит за екзаменаційними білетами на категорію С і 2 практичних іспита на категорію С і Б. У регіональному сервісному центрі відзначають, більш докладна інформація про новації та онлайн-тренажер, що дозволить перевірити знання правил дорожнього руху, є на сайті головного та регіонального центрів МВС. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».